В эфире совместный проект «Радио Крым Реалии» и Первого канала Украинского радио. В эфире «Радио Крым Реалии». Дневное шоу с Еленой Юрченко. Добрый день, в эфире радио Крым Реалии, в студии Елена Юрченко. Вы слушаете дневное шоу. Радио Крым Реалии вещает в эфире 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. В Крыму слушайте нас в диапазоне 105,9 FM. Крымчане могут бесплатно звонить в эфир по телефону 8 810 06 926. Для жителей материковой части Украины телефон студии 044 490 29 05. Гость эфира. Гость нашей студии Игорь Паначевный, начальник отдела процессуального руководства по уголовным производствам следователей прокуратуры Автономной Республики Крым. Здравствуйте. Здравствуйте. Какая судьба ждет экипаж рыболовецкого судна «Норд», задержанного украинскими пограничниками в Азовском море? Зачем крымские чиновники едут на материковую Украину? Понесут ли наказание все, кто преследовал в Крыму украинских и крымско-татарских активистов? Эти и другие вопросы мы обсудим в нашем эфире. Звоните, дорогие радиослушатели, мы хотим услышать ваше мнение. Игорь, давайте начнем с самых свежих новостей. 3 апреля сотрудники СБУ задержали на админгранице с Крымом депутата подконтрольного России Евпаторийского городского совета. Его подозревают в причастности к аннексии полуострова. Спецслужбы утверждают, что этот человек в марте 2014 года участвовал в деятельности самообороны Крыма и принимал активное участие в захвате административных зданий, органов государственной власти и местного самоуправления Украины. Итак, що ж происходит? Так, дійсно, на даний час у нас є в рамках кримінального провадження затриманий депутат так званої Євпаторійської міської ради. Дана особа в 2014 році в складі самооборони Криму і такого його підрозділу, як Чорне козацтво, наскільки я пам'ятаю, приймав активну участь в агітаційних заходах, тобто в проведенні різного роду мітингів, маршів, виступав на цих мітингах з закликами до окупації Росією Криму. Також вказана особа, будучи ще депутатом Євпаторійської міської ради України, Автономної Республіки Крим, приймав участь у голосуванні міською радою за націоналізацію майна Євпаторійського на користь Росії. На даний час він затриманий, особа заїхала в Україну, намагалася з України через різні пункти пропуску виїхати, проте завдяки оперативній роботі СБУ на пункті пропуску Чаплинка він був затриманий. На даний час йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 110, обрано запобіжний захід, і будемо відпрацьовувати його епізод надалі. Я еще раз хочу уточнить, его брали, когда он въезжал или когда он выезжал с материковой части? Коли він виїжджав з материкової частини. Ага. Какие действия сейчас будут принимать органы следствия, прокуратура? На даний час буде проведений ряд слідчих дій. Це будуть проведені допити самого підозрюваного, якщо він забажає з нами співпрацювати, що ми йому рекомендуємо. Допити свідків, це будуть проводитися різного роду експертизи, які закріплять отримані нами докази з приводу участі вказаної особи у всіх вище згаданих подіях. Після чого досудове розслідування буде завершено, направлено до суду для розгляду по суті. Угу. Прокуратура АРК говорила, вчера было заявление такое, что этот человек... Ему объявили о подозрении в совершении уголовного преступления, предусмотренного частью 2 статьи 110 Уголовного кодекса Украины, и это значит, что ему грозит до 10 лет заключения. Так, до 10 років позбавлення волі за вказаний злочин. Це дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Але ця кваліфікація не остаточна. На даний час в ході досудового розслідування його дії будуть уже остаточно кваліфіковані перед завершенням досудового розслідування, тому можлива зміна кваліфікації. Ну,
Это не первый случай, когда на админгранице задерживают чиновников крымских, которые работали в российском правительстве Крыма. Была история с задержанным на пункте пропуска Каланчак бывшего заместителя министра спорта Крыма. Что с ним происходит сейчас? Ему продлили арест? Йому продовжили запобіжний захід, продовжили строк досудового розслідування, виключно у зв'язку з тим, що тривають експертизи. Для ті, про які я говорив по євпаторійському депутату, експертизи, якими ми закріплюємо дійсно, що це ця особа приймала участь у таких-то подіях. Тому по замміністра спорту найближчим часом планується завершення експертизи і, відповідно, завершення досудового розслідування, направлення його до суду. Угу. Давайте вспомним о задержании в Киеве в январе 2018 года бывшего министра здравоохранения Крыма Петра Михальчевского. Против него возбуждено дело по статьям госизмена и посягательства на территориальную целостность Украины. На какой стадии находится розслідування? Це кримінальне провадження також знаходиться на аналогічній стадії, як і з заступником міністра спорту. Тривають аналогічні експертизи. Це портретні, фоноскопічні експертизи. І найближчим часом це кримінальне провадження теж готується до скерування до суду. Я хочу напомнить нашим радиослушателям, что в эфире дневное шоу, новая программа на радио Крым Реалии. Крымчане могут бесплатно звонить в эфир по телефону 8 810 06 926. Для жителей материковой части Украины телефон студии 044 490 29 05. Как обойти блокировку Крым Реалии? Не удается получить доступ к сайту Крым Реалии? Скачайте и установите программу «Псифон» через поисковик на компьютер или смартфон. Когда соединение установится, заходите на нужные сайты через обычный браузер. Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. В эфире дневное шоу на радио Крым Реалии. Мы беседуем с представителем прокуратуры Автономной Республики Крым Игорем Паначевным. А что происходит? Почему вообще в последнее время так часто стали задерживать крымских чиновников? Они раньше не ехали или раньше их не так задерживали? Ми насправді не так часто їх затримуємо, як хотілося б затримувати, тому що коло осіб, які вчинили будь-які дії проти національної безпеки України, набагато більший. Насправді раніше робота проводилась, можливо, у осіб, яких ми затримали, була впевненість в тому, що вони в Україні зможуть там безперешкодно пересуватися по території України, вирішувати там свої справи. Але причину, чого саме зараз так, раніше чому не було таких затримань, не можу вам пояснити. А зачем они едут? Что говорят? То есть есть у них какие-то объяснения? У кожного свої особисті справи. Тобто це ми не можемо говорити, що, наприклад, ці високопосадовці їхали там з якимись конкретними завданнями там, держави-агресора чи так далі. У кожного свої особисті завдання. То есть это личные какие-то дела, да, родственники? Так. Ну, у крымчан, у многих-то родственники на материковой части Украины. Родичі, майно в Україні. Давайте поговорим о задержании рыболовецкого судна из Керчи, которое произошло в акватории Азовского моря. Эта ситуация наделала в Крыму очень много шума. И я предлагаю вам послушать короткую справку, которую мои коллеги подготовили об этом, а потом обсудим ситуацию. Так. Крымское судно под флагом России. Погранслужба Украины сообщила о задержании керченского сейнера «Норд» в акватории Азовского моря. В ходе проверки выяснилось, что судно посещало аннексированный полуостров, вопреки запрету украинского законодательства. Кроме того, глава Госпогранслужбы Украины Олег Слободян рассказал, у всех членов экипажа обнаружили российские паспорта. Судно отбуксировали в Бердянск. С июля 2014-го правительство Украины официально прекратило функционирование всех портов Крыма. Гавани полуострова закрыли, в том числе и для международного судоходства. За период с августа прошлого года по февраль 2018 в крымские порты зашло около 600 нарушителей. В свою очередь, российские власти пытались ограничить выход из Азовского моря. В июне прошлого года Минтранс России подготовил проект приказа о закрытии Керченского пролива в акватории его судоходной части Керчь-Яникальского канала на 23 дня. Причиной называли проведение работ по строительству Керченского моста. Тогда в Министерстве иностранных дел Украины назвали действия российских властей грубым нарушением
нарушением международного права. В конце августа 2017-го распоряжение об ограничении судоходства отменили в связи с завершением монтажных работ. В эфире «Дневное шоу». Гость нашей студии — начальник управления надзора за уголовным производством Автономной Республики Крым Игорь Паначевный. Мы говорим о том, как прокуратура АРК работает с делами, связанными с Крымом. И у нас есть звонок. Здравствуйте. Ой, доброго ранку. У мене до Ігоря є запитання таке. Так, слухаю. Він як молодий хлопець, крепкий, здоровий, добре розмовляє. Я хотів в нього запитати. Є такий висновок: ворог моєго ворога – це мій друг. Ну, є такий, так? Ага, у мене колега вступив в определені структури, в партію вступив. Для того протиположну, опозиційну, імператорської, так? Спеціально, щоб міг говорити, висказувати недовольство, це все повністю. 2 рази питали його арештувати, ну ці ФСБісти. Він показує посвідчення той партії, і вони бояться. Він за це може говорити. Ну, допустим, він любить і вважає Україну, і цінить. А наче без цього партбілета, навіть того, цього опозиційного, він би вже його посадили 2 рази в тюрму, ну, за його висловлювання за Україну. Він розказує, як вам добре жити. Ви хотіли, получили. Ну, це обстановка така. Говориться відкрито людям. А поліцаї бояться цепляти його, тому що він в партію ЛДПР вступив. І оце все розказує. Як бути? Він сам українець, любить, цінить, вважає Україну. Він хоче поїхати додому. От як бути? То що його арештують? Ну він любить це, він вступив для того, щоб міг висловлюватися проти всіх окупацій цієї. Я хотів запитання таке поставити. Дякую за запитання. Зрозуміло, що особа є членом партії ЛДПР. Я так розумію, що осередку партії, який знаходиться в окупованому Криму. Насправді, прокуратура Автономної Республіки Крим дуже високо цінує людей, які можуть вільно висловлюватися в Криму, вільно висловлювати свою проукраїнську позицію. На жаль, окупаційна влада створила таку тотальну машину, яка пресікає на російській мові кожен такий факт. Тому якщо особа має можливість висловлювати вільно, це дуже добре. Бажано було б, щоб ваш знайомий співпрацював з прокуратурою Криму. У нас на даний час є дуже багато механізмів, за допомогою яких кримчани можуть безперешкодно повідомляти всю інформацію, якою володіють правоохоронним органам України. Зокрема, прокуратурі Автономної Республіки Крим є сеанси зв'язку і так далі, які допомагають нам в роботі. Тому я вважаю, що дії вашого знайомого однозначно правильні, однозначно корисні для України і більше б користі принесли у тому разі, якби вказана особа контактувала напряму з прокуратурою Криму. Вся інформація з приводу того, яким чином можна здійснювати контакт, є на нашому офіційному сайті. Найближчим часом, до речі, буде розміщені інструкції, яким чином можна обходити російську блокаду сайту прокуратури Автономної Республіки Крим. Це на даний час розробляється така стратегія для того, щоб кримчани могли мати доступ до правдивої інформації про те, що робиться в Криму і що робить прокуратура Автономної Республики Крим для захисту своїх громадян. Спасибо за ваш ответ. Давайте вернемся к керченской теме. Родственники членов экипажа судна «Норд» волнуются, строят предположения, как будут дальше развиваться события. Тем временем прокуратура АРК объявила о подозрении капитану судна Владимиру Горбенко. Что будет дальше? Що буде надалі? Надалі буде проводитись досудове розслідування у 2 кримінальних провадженнях. На даний час їх зареєстровано 2 кримінальні провадження. Перше – це за статтею 332 прим. 1 щодо капітана корабля, який незаконно перетнув кордон з тимчасово окупованою територією. Також є кримінальне провадження за фактом незаконного рибного промислу, оскільки вказане судно, незважаючи на те, що воно незаконно перереєстровано в російський судовий регістр, поставило на борт незаконно російський прапор, отримало в Ростові дозвіл на здійснення рибного промислу, здійснювало рибний промисел в акваторії
Азовського моря на українській території. Тому даний факт також нами буде досліджуватися і надаватись йому правова оцінка. На даний час планується після повідомлення про підозру капітану, до речі, він зараз уже фізично затриманий на підставі ухвали слідчого судді, який надав дозвіл на його затримання з метою приводу до суду. Він затриманий, буде обиратися запобіжний захід, можливо сьогодні, можливо завтра. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, клопотання вже знаходиться в суді. В подальшому члени екіпажу будуть притягнені до адміністративної відповідальності, оскільки вони теж незаконно перетнули межу з тимчасово окупованої території. Після цього вони будуть відпрацьовуватися в рамках кримінального провадження. Там вже свої є в нас напрацювання, про які зараз не зовсім там доречно говорити, в зв'язку з тим, що в тому числі там і російською стороною, і захисниками, якщо можна так назвати, українськими, здійснюється певний такий дезінформація членів екіпажу з приводу того, чим ми займаємося, оскільки російська сторона називає це все викраденням, угоном судна, але Україна не може угнати те, що належить Україні. Ми займаємося роботою виключно на підставі українського законодавства і в межах дозволених українським законодавством. У нас есть еще один звонок. Здравствуйте. Алло, добрый день, Харьков, Игорь. А вот прокурор расследует сотрудничество Денисовой такой из Народного фронта, которая стала по правам человека, с агрессором, у которой есть коммерческие предприятия в Крыму. И Демешкана, такого бывшего представителя Укрстроя, который давал свою технику на строительство моста. Вы расследуете эти факты или нет? Спасибо. Дякую за запитання. По будівництву Керченського моста, наскільки я так розумію, ставите запитання. Дійсно, проводяться досудові розслідування правоохоронними органами Автономної Республіки Крим з приводу постачання там будівельної техніки на півострів Крим. З приводу новообраного омбудсмена України пані Денисової мені невідомо про будь-які там кримінальні провадження, оскільки ми не володіємо такою інформацією, що є якісь співпраця з окупантами и так далее. Еще один звонок у нас в студии. Добрый день. День добрый. Говорите, вы в эфире. Господину прокурору, работнику прокуратуры вопросик. Угу. Вот вы сейчас задержали российское судно, задержали экипаж. Украинское судно. Вы считаете, по вашим законодательствам, вы сделали все справедливо. А вот если российские законодатели расценят ваш акт как пиратство и используя военную операцию, привлекут вас к ответственности, что вы будете говорить им? Я так понимаю, что это было с Крыма, наверное, вопрос. Да, скоріше за все, по акценту зрозуміло, що особа або з Криму, або з території Росії. Зразу я вас вже поправляв в запитанні. Ми затримали судно не російське, а українське судно, оскільки, що б не розказували в ефірі, в ЗМІ, в Росії, там офіційна їхня державна позиція і так далі, все, що після 2014 року відбувається в Криму, називається окупацією. Це воєнні злочини, які будуть мати відповідну юридичну оцінку в міжнародних інституціях. Яким чином Росія розцінює наші законні дії з припинення правопорушення, яке здійснювалося судном «Норд», це виключно справи російської сторони, яка, на мою думку, до цього взагалі не повинна мати ніякого відношення, так само, як і до Криму. Україна здійснює розслідування даного кримінального правопорушення на підставі українського законодавства, оскільки місцем вчинення цього кримінального правопорушення є територія України, яка тимчасово окупована Російською Федерацією. Тому я не переживаю з того приводу, яким чином Росія буде називати наші дії піратством, не піратством, це виключно їхні питання. Давайте вернемся к членам экипажа судна «Норд». Эти рыбаки – граждане Украины, живущие на оккупированной территории. Это позиция Украины. И эта страна считает, что российские паспорта, которые есть у этих людей, они незаконны и нелегальны.
В России рыбаков называют своими гражданами, требуют допустить к ним консула. Но тем временем семьи рыбаков просто хотят, чтобы их близкие вернулись домой. Как можна вийти із сложившейся ситуації? Ситуація насправді дуже складна, дуже унікальна в своєму роді, тому що там в світі таких конфліктів, як на даний час відбувається з територією Криму, не було ще. Тому Україна однозначно вважає членів екіпажу корабля, саме судно, українцями. Паспорта видані незаконно, тому що окупаційна влада не мала на це права. Як би там російська сторона не виправдовувала свої дії, але є міжнародне законодавство, яке чітко регулює вказані питання і регулює ці питання вже більше ніж півстоліття. Тому екіпаж є українцями, паспорта видані в Росії незаконно. Розумію з людської точки зору, з позиції людяності, розумію сім'ю, які, можливо, там не розуміються в політиці чи не розуміються в кримінальних процесах, які відбуваються. Однозначно, члени екіпажу, скоріш за все, потраплять додому, в Керч і так далі. Єдиний зараз негатив в тому, що сім'ї екіпажу, власники судна, сам екіпаж використовуються російською стороною для маніпуляцій у ЗМІ, оскільки, на російській мові скажу, намагаються давити на жалость, що от ми позбавили там когось, кормільців сім'ї і так далі. Ми насправді цього не робили, ми виключно в рамках українського законодавства вчинили правильно, це підтверджено і судовими рішеннями. Я сподіваюся, що судові органи нас підтримують в позиції, не нас, а прикордонну службу в позиції притягнення осіб до адмінвідповідальності, оскільки моряки повинні знати і розуміти, що відбулася окупація і що перетин кордону є незаконним. Те, що намагається там створити інформаційну блокаду російська сторона, в Керчі, зокрема, це не йде на користь людям, тому що від цього в першу чергу страждають люди. І намагання російської сторони розказати про те, що там ми незаконно когось затримали, незаконно викрили судно, і це все не відповідає дійсності. Сім'ї, да, по-людськи, шкода, що люди заручники ситуації, але насправді незаконного будь-чого з членами екіпажу ніхто не робить, їм надається максимальна підтримка, там медична допомога, харчування і так далі і тому подібне. Угу. У нас есть еще один звонок. Здравствуйте. Скажите, откуда вы звоните? Здравствуйте, я из Крыма. Я, конечно, уверен, что ваш гость, прокурорский работник, безусловно, ни на нее-то не сомневается, что он прав. Поэтому не мог ли бы он назвать фамилию своих героев, то есть командира пограничного корабля, участвующего в захвате крымского судна, и человека, который отдал ему приказ этому командиру корабля? Скажите, откуда вы звоните? Да, я думаю, це є вопрос. Я на даний час не володію цією інформацією, хто безпосередньо з прикордонників затримував, хто віддавав наказ, але більш ніж впевнений, що правоохоронці, прикордонники діяли виключно на підставі чинного законодавства, своїх посадових інструкцій і так далі. Насправді немає жодного значення особистості тих, хто це зробив. Це правоохоронці України, які поступили законно і на користь державі України, и не на користь державі оккупанту. Я хочу предложить вам поговорить еще на одну тему. Украинский активист Владимир Балух, который сейчас находится в СИЗО в Крыму, 19 марта объявил голодовку. Он протестует против преследования в судах и обвинений. Небольшой сюжет об этом подготовили мои коллеги. Ничего, кроме воды. Украинский активист Владимир Балух продолжает голодать в Симферопольском СИЗО. Таким образом, он выражает протест против своего преследования. Ранее подконтрольный Кремлю Верховный суд Крыма изменил украинскому активисту приговор. Срок заключения в колонии поселения сократили на 2 месяца, до 3 лет и 5 месяцев. При этом в ходе заседания суд отказал в допросе свидетелей, которые ранее не участвовали в даче показаний. Не позволили и провести дополнительные экспертизы, на которых настаивала сторона защиты. 19 марта
Владимир Балух объявил голодовку. Все обвинения в свой адрес он отрицает. Ранее активист заявлял, уголовное дело возбудили из-за того, что он не боялся публично выражать свою гражданскую позицию. То, что происходит со мной, это яркий пример того, как может работать государственная машина. Ничего святого, никаких законных доводов, ничего на нее не действует. В эфире «Дневной шоу» на радио «Крым Реалии». Гость нашей студии, представитель прокуратуры АРК Игорь Паначевный. Как в украинском ведомстве отслеживают ситуацию с Владимиром Балухом? Ситуацію з Володимиром Балухом ми контролюємо максимально. На даний час є кримінальне провадження стосовно тих осіб, які затримували Володимира Балуха і притягували його, якщо можна так сказати, притягували до кримінальної відповідальності. На даний час в рамках кримінального провадження є особи, дві особи, яким повідомлено про підозру, вони перебувають в розшуку. Тому максимально співпрацюємо, наскільки це можливо, з громадськими організаціями, з неурядовими організаціями, які мають трошки більший спектр інформації з приводу подій, які відбуваються в Криму. Тому ситуація в нас на постійному контролі, кримінальне провадження розслідується наскільки ефективно, наскільки це дозволяє ситуація. Тому про Володимира Балуха всі пам'ятаємо, і особи, які причетні до його незаконного затримання, обшуків, які у нього проводились, осіб, які виносили обвинувальні вироки по ньому, ці особи однозначно рано чи пізно будуть притягнені до кримінальної відповідальності. Дякую. А отслеживают ли дело крымско-татарского активиста Наримана Мемдинова, которому недавно продлили арест в Криму? Так, одразу після того, коли прокуратурі Автономної Республіки Крим стало відомо про незаконний обшук та незаконне затримання даного журналіста, було розпочато кримінальне провадження. На даний час нами збирається максимальна інформація, яка може мати значення доказів у кримінальному провадженні. Також співпрацюємо з громадськими організаціями, які контролюють через свої канали інформацію щодо перебування журналіста в СІЗО і так далі. Тому це кримінальне провадження розпочато нещодавно, на даний час збирається доказова база. А как вообще проводится ли работа по документированию фактов преследования в Крыму украинских и крымско-татарских активистов? Известны ли фамилии этих лиц, которые причастны к репрессиям? Однозначно, нами це один із основних напрямків нашої роботи. Захист громадян Криму, на жаль, безпосередньо захистити їх від тих дій, які вчиняє окупаційна влада на території Криму, ми не можемо, але ми намагаємося максимально задокументувати ці всі факти для того, щоб притягнути в подальшому осіб до кримінальної відповідальності. Всі факти тиску на кримських татар, на українців, на інші національності, на тиск з приводу релігії, віросповідання, політичних поглядів і так далі, це все відображається в розпочатих кримінальних провадженнях. Вся інформація, яка розміщується там в ЗМІ, все долучається до матеріалів кримінального провадження. Тобто зараз ми намагаємося якомога більше отримати інформацію, щоб використати її в якості доказу, встановити осіб, які причетні до такого тиску в Криму. І, на мою думку, це все знайде відображення вже в подальшому міжнародному кримінальному суді. Тому що ці факти тиску українців, тиску кримських татар, тиску інших національностей, які проживають в Криму, має систематичний і масовий характер. Прокуратура АРК сообщала, что объявила о подозрении главе избиркома Крыма. Что ему грозит? Пану Малишу оголошено про підозру за статтею 109, 110 і 111 Кримінального кодексу України. Максимальна міра покарання з цих трьох статей – це за статтею 110, 111 до 12 років позбавлення волі. А что вы можете сказать о сотнях крымчан, которые работали на таких избирательных участках? Зная крымские реалии, можно предположить, что чаще всего это работники сферы образования, здравоохранения и другие бюджетники. Что им грозит? Це не тільки працівники цих сфер, які ви назвали. Насправді, виборчих комісій було дуже багато
особи, які на них працювали, мають різну сферу діяльності. На даний час нами, наскільки це знову ж таки можливо в умовах тієї блокади, яка зараз здійснюється, ми встановлюємо і дільниці, і осіб, які приймають участь, голів комісії и так далее. Работа дуже сильно ведется на этом напрямку. Наше время подошло к концу. Вы слушали дневное шоу на радио «Крым Реалии». В студии работала Елена Юрченко. Хорошего вам дня.